як це не дивно звучить, але сучасні технології, штучний інтелект – це сучасність. А зараз ми перейдемо до платформи – це майбутнє. Це надзвичайно важлива платформа, без цього ми не будемо далі існувати. І так, шановні друзі, ми переходимо до п'ятої дискусійної платформи, яка звучить наступним чином: вступна кампанія та профорієнтаційна робота в умовах воєнного стану, переваги, перспективи та недоліки. Ми всі розуміємо, що без відповідного виду діяльності ми не існуємо. Тому я прошу вас звернути увагу на доповіді, які будуть зараз. Давайте ми поспілкуємося разом. Наше майбутнє в наших руках. Друзі, переходимо, і я хочу надати слово керівниці відділу приймальної комісії ХДУ. Дякую. Надії Палівні Стародубець. Будь ласка, Надія Павловна. Доброго дня, шановне панство. Дякую вам, Олексію Віталійовичу, за запрошення. Дійсно, дуже цікавий перший день, і я вважаю, що особливо цікаве буде сьогоднішнє обговорення нашої п'ятої платформи. Отже, зараз я увімкну презентацію і хотіла би поділитися досвідом щодо роботи безпосередньо в приймальній комісії. А як зазначав уже Сергій Валентинович, що дійсно вступна кампанія проходила в нас в цьому році в форматі 24/7 в контексті від А до Я. Тому дійсно хотілося б трошки розповісти. Єдине, що скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Так, видно. Так? Угу, дякую. І одразу попереджаю, можливі деякі сторонні шуми, бо в мене погане з'єднання інтернету, одразу перепрошую. Отже, давайте повертатися до вступної кампанії і до тих викликів, з якими ми стикнулися саме під час 2020 року, і ті помилки, які були в 2022 році, ми намагалися виправити в 2023. Отже, основні перепони, які у нас, і обмеження саме воєнного часу, які перед нами ставали, це ми розуміємо, що для нас болюча тема – це тимчасово окуповані території, це зони бойових дій, можливих бойових дій, це зруйнована, на жаль, вже станом на сьогодні інфраструктура університету. Все це є тими викликами, з якими стикнувся університет, і безпосередньо ми – представники приймальної комісії. Великим таким викликом для нас, ну, особисто і для мене, бо це для мене болюче питання було, це те, що більшість вступників з нашої області вже на моменті вступу 2022 року, вони вже або перемістилися до інших регіонів України, або вони вже знаходились за кордоном, і вони могли обрати серед закладів освіти не тільки наш заклад освіти. Для нас це був дійсно єдиний такий великий, така велика проблема, але і університет, і керівництво, і ми всі намагалися в максимально дистанційному форматі проводити вступну кампанію, так як нам рекомендувало Міністерство освіти, бо ми керувалися безпосередньо порядком вступу до закладів освіти, і максимально це все проводили в дистанційному, в цифровому такому форматі і просторі. Отже, вступна кампанія в період війни нас, скажімо так, зустріла на етапи профорієнтаційної роботи. Як я вже зазначала, робота приймальної комісії – це 24/7, це 365 днів, і дехто вважає, що це тільки робота влітку. Ні. Саме як проводити профорієнтацію трошки було незрозуміло, але саме в ковідний період ми так само вчили. Спілкуватися з обласними, з міськими управлінням освіти. Тим паче у більшості наших факультетів є контакти зі школами. І це не було проблемою. Збори, розповісти про себе, що ми є, які в нас є переваги, що можна отримати по закінченню. А в 22-му році, в 23-му це для нас, ну, трошки на початку була проблема, але ми всі зібралися, ми зрозуміли, як це робити, і я вважаю, що 23-й рік уже
Якщо в 22-му у нас ще були Viber, спільноти Viber група, в 23-му році, і, до речі, уже в 22-му ми перейшли на телеграм-канал абітурієнти, і він дійсно спрацював. Там була достатня кількість і викладачів наших, і абітурієнтів, і були представники і вчителі зі школ. Тобто ми комунікували. Основне джерело інформації у нас це єдине, це в принципі сайт університету, це сторінка приймальної комісії, це наша телеграм. Спільнота абітурієнти і сторінка у Viber у Фейсбуці. Так само надаємо всі можливі консультації, відповіді. Причому знову ж таки повторюсь, це 24/7. Іноді буває, що це буває і ввечері, і вночі. Тому, ну, в принципі, ми розуміємо, на що ми працюємо. Ми боремося за кожного абітурієнта, і це не секрет для всіх. Раніше традиційний формат спілкування з абітурієнтами – це тет-а-тет, да? Тобто в традиційному форматі абітурієнти до нас приходили в приймальну комісію, ми могли розповісти деякі переваги освітніх програм. От, наприклад, факультету біології, географії, екології мене питали, розкажіть мені, в чому різниця між географією, науками про землю або класична географія вчительська. Тобто ти тут на місці, тут і зараз, або якщо це не приймальна комісія, фахівці факультету могли зорієнтувати вступника. А уже на етапі вступу і подання заяви, на жаль, ми бачимо проблему, коли вступник вже надсилає заяву. І є такі моменти, коли ти, на жаль, вже нічого не можеш зробити. До речі, дистанційний формат спілкування зі вступниками – це і профорієнтаційна робота, про неї окремо Анастасія розповість. Я би хотіла зупинитись на деяких платформах, це не новація, це всеукраїнський освітній портал, через який абсолютно всі абітурієнти подавали заяву, виконували вимогу, бачили свої рейтингові списки. Отримували заповітну фразу, що ти включений до наказу про зарахування. Дійсно, це теж форма дистанційної комунікації зі вступниками. Це непогана платформа. Це, я вважаю, в цьому році вона була удосконалена. Удосконалена в якому плані? Якщо раніше вступники виключно подавали заяви, відслідковували свої статуси заяв, в цьому році через електронні особисті кабінети вступники вже мали змогу підтверджувати намір навчання кваліфікованим електронним підписом, тобто КЕПами. Спочатку, чесно вам скажу, як фахівцю, який працює в приймальній комісії не один рік, я самостійно тестила це, я проводила, я пробувала, як це все відбувається, але воно спрацювало. Знаходячись за кордоном, або в Україні, окрім, на жаль, тимчасово окупованих територій, вступники мали змогу підтвердити намір навчання в електронному кабінеті, натиснувши пару там моментів, і не треба було приходити в приймальну комісію. Ці зайві паперові документи, це все, в принципі, відбувалось в такому форматі. До речі, і ще про дистанційність, про проведення вступної кампанії, я хочу наголосити про те, що ми, так як ми, на жаль, тимчасово переміщений заклад освіти, вступні іспити ми також проводили у віддаленому форматі. Маючи розклад проведення вступних випробувань, який був опублікований на сайті університету, кожен допущений до складання вступних випробувань вступник або абітурієнт мав змогу долучитись на платформі Zoom до іспиту, скласти його у віддаленому форматі, отримати результати іспитів і вже мати змогу вступати далі. Але це тільки для тих вступників, які мали право на складання іспитів. Були такі деякі категорії вступників. Отже, повертаємось до КЕПів, до наших. Класна тема, вона спрацювала. І, до речі, я так думаю, що, ну, я так вважаю, що в наступному році, якщо чесно, для мене вже немає чого вдосконалювати саме в цьому електронному кабінеті. Єдине, що, можливо, з'являться іще типові угоди на навчання, але це, ну, будемо чекати від міністерства, що такого цікавого, яку новацію нам запропонують. До речі, після того, як вступник рекомендований до зарахування, він мав змогу підписати КЕПом заяву і укласти угоду. Це умова була міністерська.
Тут взагалі супер просто спрацювала наша платформа КСУ-24. Спочатку так само ми тестили, не розуміли, як це все працює. Але зареєструвавшись на платформі, кожен вступник, отримавши логін, пароль, публікував туди, завантажував свої документи. Наші фахівці з IT, наші помічники в приймальній комісії перевіряли ці дані, і мали вступники мали змогу бути вже рекомендованими до зарахування і вже потрапляли до статусу здобувачів. До речі, ці документи, які завантажували вступники, можна було використовувати для формування електронної особової справи. Знову ж таки, переходимо на дистанційність. Якщо традиційний формат особової справи вступника у нас це була паперова особова справа, то, на жаль, ці 2 роки поспіль ми маємо формат електронної особової справи. Перший рік було, чесно скажу, тяжко-важко. Ми впорались в цьому році. Трохи вже налагодили цю роботу, вже знаємо, як працювати, і дійсно це все дало свій плюс. Навіть з витягнувши інформацію з КСУ-24 щодо документів вступників, ми маємо можливість перевірити або достовірність, або якусь інформацію. То, в принципі, це все працює. Отже, оці всі дистанційні етапи вступу, вони все ж таки, я вважаю, що трохи нас навчили, як працювати в інформпросторі, і я вважаю, що станом на ще, до речі, не закінчилася вступна кампанія. Ось протягом нашої наради так само були телефонні дзвінки, були консультації від вступників, були запитання. Ми проводимо зараз останню четверту хвилю до набору. І станом на 16 листопада, на перший день нашої конференції, ми зробили такий маленький анонс і провели аналітику, що Херсонський державний університет, він, в принципі, втримав лідерські позиції щодо закладів освіти. Ми брали споріднені спеціальності в 3 наших університетах, саме міста Херсона. І я вважаю, що ми впоралися з тими викликами, і вони доводять те, що університет – це єдина команда, це той, скажімо так, потужний заклад освіти, який впорався із новаціями, який готовий іще працювати, який готовий налагоджувати контакти зі вступниками. До речі, знову ж таки, дистанційний такий віддалений формат, це також було спілкування з Міністерством освіти і науки. Якщо ми мали змогу, якщо чесно, ще 10 років назад я б не повірила, що я можу написати в телеграмі фахівцю Міністерства освіти і науки і отримати протягом там 5-6-10 хвилин відповідь. А це дійсно іноді це оці хвилини, вони, скажімо так, дуже-дуже впливали на те, що вступник не може подати заяву, щось не виходить, якісь там свої бувають моменти, і ну це все вирішувалось, і це все супер, я думаю, що ми з цим справимось, і ви знаєте, кожному херсонцю дуже хочеться повернутися додому, і ми дуже хочемо проводити вступну кампанію в нашому традиційному, в офлайн форматі, але ми розуміємо, що навіть після нашої перемоги іще рік, на жаль, ми будемо, я думаю, проводити в такому в онлайн форматі, але нічого, ми з цим впораємося. Дуже вдячна вам за те, що ви мене запросили на цю конференцію. Якщо будуть запитання, я буду готова на них відповісти. Дякую за увагу. Надія Павлівна, дякую вам за доповідь. А також дякуємо вам за ту працю, яку ви робите. 365/24/7. Друзі, ми всі розуміємо, що без відповідної роботи ми взагалі не виживемо. Дар'я Сергійовна, у вас запитання чи коментар? Ні, в мене є маленький коментар. І перш за все, я хотіла вибачитися. У мене в 16:00 починається інша нарада. І я маю, на жаль, відключатися. Але хотіла прокоментувати виступ Наді Павлівни і сказати, що насправді це неймовірні речі, які робить приймальна комісія в умовах війни, і ми дійсно не могли би в мирний час передбачити, що можливо буде це робити таким чином, коли одна людина в Грузії, друга в Польщі, третя і ще десь. Ми розкидані в різних частинах України всі,
І тим не менш ці процеси забезпечуються. Крім того, не сказала ще Надія Павлівна про той потужний ресурс, яким ми сьогодні скористалися саме через виклик релокації, через виклик переміщення. Це те, що ми сьогодні маємо достатньо багато вже здобувачів з інших регіонів, які раніше абсолютно не були в нашому, скажімо так, полі впливу. Да, нашого університету. Зокрема, ми маємо з того самого Івано-Франківського регіону, да, де вже нас знають, де нас пізнають багато здобувачів. Ресурс саме в нашій освіті багато хто бачить саме через переважно дистанційний формат навчання, і це впливає. Одне з перших питань, які задають абітурієнти в групі абітурієнт ХДУ, це в якому форматі відбувається навчання. І для багатьох саме це стає вирішальним таким моментом прийняття рішення. Крім того, в цьому році достатньо потужним для нас таким стало ресурсом це використання можливості брати на навчання через систему ваучерів, через центри зайнятості. Завдяки там обмежений перелік спеціальностей, за якими можна було це здійснювати. Разом з тим, це дало можливість надавати освітні послуги зараз, мені здається, більш ніж 200, да, загалом по університету здобувачам, саме які використали цей шанс від держави і прийшли зі своїми ваучерами за освітою в Херсонський державний університет. От, шановні друзі, шановні колеги, я надзвичайно рада ці 2 дні, що я мала можливість долучитися до дискусій цікавих, і я неймовірно рада бачити, нехай навіть за аватарками, за цими прізвищами, да, на чорному тлі. Я надзвичайно рада бачити всіх і наших випускників, і наших здобувачів, і наших дорогих колег, і тих, з ким, можливо, ми вперше тут познайомилися, але я впевнена, що надалі це може започаткувати якісь такі більш тісні відносини професійні. Я щиро всім дякую, вибачаю, що так трішечки відступили ми від програми, і всього найкращого, і ми не втрачаємо зв'язок, і в будь-якому випадку ми готові до співпраці. Щиро дякую. Дякуємо, Дар'я Сергіївна, за добрі слова. Ми будемо сумувати за вами. Так, шановні колеги, ми продовжуємо працювати, і я хочу надати слово кандидату біологічних наук, доценту, заступнику декана Анастасії Вікторовні Шкоропад. Будь ласка, Анастасія Вікторовна. Доброго дня, шановні присутні. Моя доповідь буде присвячена профорієнтаційній роботі. І особливо я хочу заакцентувати увагу на тому, де ми не допрацювали, як на мій погляд, для того, щоб ми на майбутнє усунули такі помилки. Отже, доповідь профорієнтаційна робота та приймальна комісія в умовах релокації та воєнного стану. Дистанційний формат роботи, розпорошеність співробітників, релокація університету – це все суттєво вплинуло на сам характер профорієнтаційної роботи. А до запровадження воєнного стану факультет біології, географії та екології ХДУ систематично проводив зустрічі в школах, проводили екскурсії для учнів лабораторії факультету. Навіть під час ковіду це було можливо з дотриманням карантинних норм, тобто ми показували свою матеріальну базу. Це завжди були заходи, як мінімум, з позитивними емоціями від дітей. Про це все зараз є неможливим з початком війни. Окрім того, з початком війни було втрачено багато зв'язків із школами, з якими ми традиційно підтримували ці зв'язки. Відповідно, ми втратили доступ до потенційної аудиторії абітурієнтів. Я маю на увазі той доступ, який був традиційний. Звичайно, на кількість абітурієнтів вплинуло не тільки це, а ще й міграція населення під час війни. До війни основний наш контингент був це. Це були в основному Херсонська та Миколаївська області. Здобувачі з інших областей України це була рідкість, якби у якості виключення. Більшість території, як всім відомо, опинилися в окупації або під постійними обстрілами. І, відповідно, велика кількість дітей, потенційних наших абітурієнтів, вони виїхали. А вони багато виїхали за кордон, і там вони відвідують школи, мають можливість також вступу до закордонних закладів. Ті, хто переїхали в інші регіони України, так само
надають перевагу університетам, які є очними. Я маю на увазі, є очний процес. Але не всі. Зараз трошки буде про те, хто наш абітурієнт був цього року. Які засоби профорієнтаційної роботи ми застосовували протягом минулого навчального року? Це було зустрічі по підготовці з НМТ по біології. Я не можу сказати, що на них багато під'єднувалися, але до 10 людей на кожній зустрічі було. Далі у нас був створений телеграм-канал окремо від загального телеграм-каналу «Абітурієнт ХДУ», був ще окремо «Абітурієнт ФБГЄ». А там також доєднувалися люди, і в селі до нас там була активна переписка, тому що в них було багато питань, і я думаю, що цей канал спрацював. Також, що ми ще робили, ми розповсюджували наші агітаційні матеріали на Фейсбуці, в Інстаграмі, і особливо на Фейсбуці розповсюджували по групам. Групи вчителів, групи територіальних громад, що також дало певний результат. Проте, для того, щоб планувати подальшу профорієнтацію, тому що я не можу сказати, що прямо цей рік був дуже багатим на абітурієнта, особливо бакалаврів на нашому факультеті, то я вважаю, що нам треба зрозуміти, хто є нашим потенційним здобувачем. І я провела невеличке опитування серед студентів першого курсу. Тут сукупно і бакалаври, і магістри. Я їх не ділила окремо, просто було цікаво, чим керуються люди, ті, які подають до нас. Було б ще цікаво би опитати тих, хто до нас не подав, або подав декілька університетів і обрав не нас, але, на жаль, доступу до них не маю. Але в цьому році, я вже казала, що основний наш контингент до війни – це була Херсонська і Миколаївська область. Тут ви бачите дві діаграми. На одній діаграмі – це проживання до початку війни, а на інший – на момент вступної кампанії. Я хотіла закцентувати увагу, що далеко не всі наші вступники є тими, хто проживав в Херсонській області і є безпосередньо ВПО. Тобто ми маємо вступників із Івано-Франківської, Київської, Вінницької, Львівської, Рівненської та Харківських областей. Тобто це ті, які там проживали завжди, ну, може не завжди, але не є переселенцями із ТОТ або території активних бойових дій. Проте, дійсно, серед херсонців це і люди, які мають довідку ВПО, і ті, хто знаходяться за кордоном. Подивіться, у нас достатньо велика кількість тих, хто знаходиться за кордоном. І я окремо не виділяла тут тимчасово окупованої території, але і такі вступники у нас також є. До речі, вони мали пільговий вступ. Далі. Тобто попередній слайд ілюструє те, що ми розширили свою географію. Тобто ми якби залучили вступників з інших територій. А от цікаво, звідки вони дізнались про наш університет. І як ви бачите, що частина відповідає «знав завжди», я так думаю, що це наші місцеві жителі, і дуже великий відсоток – це порадив знайомий. Тобто це дуже добре, що нас радять. Далі, зверніть увагу, реклама в інтернеті – це також суттєва частина. Тобто наша реклама, яку ми розповсюджували, вона все-таки дала фідбек. І дійсно, і мені телефонували, і Сергію Валентиновичу телефонували по номеру телефона саме із цих агіток, які ми розповсюджували. Ну і далі це вступ у Херсонській області, тобто хтось хотів навчатися саме в Херсонській області. І тут окрему категорію я виділила поради вчитель. Тому що ми також просили через школи, розповсюджували інформацію серед вчителів. І це дуже добре, що нас радять вчителі. Це не такий багатий сектор, але я його виділила окремо серед просто порадив знайомий. І окремо тут стоїть з новин про релокацію. Тобто, і, до речі, ці люди, вони не проживали в Херсонській області. Я просто бачила сирі відповіді. Це ті, хто поступили з Закарпатської і Івано-Франківської областей. Тобто вони про нас дізналися, що ми сюди релоковані і подали сюди документи. І от, що цікаво, тут багато сьогодні звучало про те, що дистанційне навчання – це може стати нашим козирем. І я попросила студентів першого курсу написати кілька слів, що вплинуло на їхній вибір університету.
І кожен із них написав дистанційне навчання. Чому я не у відсотках подала? Тому що вони писали дві, три, чотири причини, а тобто кожен писав не одну. Але кожна людина, яка відповіла, написала дистанційне навчання. Тобто, це був одним із тих факторів, чому студенти нас обрали. Друге, тут чому воно суттєво, розрив дуже високий, це якість викладання і вступ без НМТ, і чомусь сервіс не побачив літеру Є, це ЄВІ. Я не знаю, чому він так написав. Всі інші – це низька вартість, краще ЗВО, подобається спеціальність і відгуки про університет. Ну, також можливість отримати бюджет, ну і це ті люди, які вступили на бюджет. Далі, тут є таке цікаве порівняння. Я з сайту ЄДБО, вступ ЄДБО, виписала кількість поданих заяв по нашому університету. Це блакитні стовпчики. Тут спеціальності перераховані. Блакитний стовпчик – це ХДУ. Чорний стовпчик – це Херсонський аграрно-економічний університет. Червоний стовпчик – це Мелітопольський державний педагогічний університет і помаранчевий ПНУ. І тут є окремо ще інститут нафти і газу для однієї спеціальності. Чому обрала саме ці університети для порівняння? Ну, аграрний, він так само, як і ми, релокований з цього самого регіону і так само мав абітурієнтів з Херсонської області. НДПУ, він також є релокований, досі знаходиться в окупації, тобто, але це інший регіон. І ПНУ, і нафта, і газа – це ті університети, які не були релоковані, і у них є очний процес. Не у всіх університетах є такі самі спеціальності, як у нас, але зверніть увагу, я це не для того, щоб якось образити нас, але для того, що нам є куди працювати, і дуже було б, можливо, гарно обмінятися досвідом з колегами. Тому що, як ви бачите, ми практично усюди є університет, де нас перевищує. Особливо бентежить те, що аграрні, які знаходяться в тих самих умовах, що і ми, вони взяли більше абітурієнтів. От це другий слайд, тут скільки було зараховано. Тобто ті спеціальності, які є, екологія, далі 103 бакалавріат у них є, тобто вони переважають. А те саме окупований МДПУ, вони по деяким спеціальностям набирають так само, як і ми, але по магістратурі практично усюди є перевищення. І я дивилася вартість, у них вартість менша, ніж у нас. І магістратури, і, ну, я так просто, причини ж повинні бути якісь. Звичайно, університет, який не був релокований і який не був в окупації, тобто, звичайно, ж і має очне навчання, а тут немає питань, чому вони набирають більше, ніж ми. І для окремої спеціальності, це зелененький стовпчик, це 103 науки про землю тільки в університеті нафти і газу, бо в ПНУ немає такої спеціальності в магістратурі. Тобто це інформація для роздуму, особливо для колег факультету біології та географії та екології, нам треба змінювати стратегію профорієнтації. Тобто не працюють ті засоби, які працювали в очному форматі, треба розробляти нові. І що ще пропозиції, що ще, на мій погляд, стало для нас складністю, це поточної самоприймальної комісії, це те, що уточнення правил вступу було вже під час самої кампанії. Оскільки ми все-таки намагалися вийти на аудиторію окупованої Херсонської області, то там не вистачало часу для того, щоб розповсюдити цю інформацію. Тому що ми розповсюджували через Фейсбук, наприклад, але для того, щоб спрацювала реклама на Фейсбуці, це 2-3 тижні. Тобто поки вона її почнуть передивлятися, вона не спрацьовує сьогодні прям. І відповідно для бакалаврів вона практично не спрацювала, а от для магістрів так. Тобто магістрами була різниця в прийомі заяв 19 днів, і якраз це був той люфт часу, який знадобився. Ну і ми бакалаврів набрали дуже мало, якщо не помиляюсь, 28, а магістрів ми набрали, ну, нормальну магістратуру. Зараз немає цифр, але там близько 70, якщо не помиляюсь. І які пропозиції? Більше питань і пропозицій, ніж самого фактичного матеріалу. Ну що нам потрібно? Нам потрібно розширювати аудиторію, виходячи за межі традиційних для нас областей. Тобто нам потрібно, якщо наша аудиторія – це ті, хто хочуть дистанційно навчатися з різних причин, то нам потрібно на них і націлюватися. Тобто робити рекламу в інших регіонах, можливо, зустрічатися зі школами. І от цікавий був захід, наприклад, мого сина в школі вчора.
День з професором. І день з професором проводив з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тобто вони виходять на нашу потенційну аудиторію, а ми нічого все одно не робимо. Тобто нам також потрібно виходити і, ну, на мій погляд, це проводити. Далі, нам треба, знову ж таки, налагодити зв'язки зі школами і, як раніше, ходили на батьківські збори, можливо, зараз продовжувати це робити, але вже в дистанційному форматі. У нас є коледжі нашої області, які також вимушені працювати дистанційно. І окрім того, в цьому році випускники коледжів мали право вступити на скорочений термін і також отримати бюджет. А це може стати таким фактором для їхнього вступу, тобто на один рік менше вчитися, але бути на бюджеті, тому що вступ на другий курс, який був в попередні роки, він давав тільки можливість вступу на контракт. Але ми взяли і на скорочене, у нас кілька бюджетників, 3, якщо не помиляюсь, було серед невеликого набору бакалаврів, 3 з них було на скорочений бюджет, і ще кілька на скорочений контракт. Далі, як пропозиція, це проводити профорієнтаційну роботу в тих закладах, які розташовані територіально по місцю тимчасового проживання співробітників. Тобто ті школи, які, наприклад, знаходяться в Івано-Франківську, там у Львові і так далі, можливо, ходити до них, у них очний процес, і рекламувати себе як дистанційний заклад. Не дистанційний, а заклад, який має дистанційний режим навчання. Ну і, звичайно, це зрозуміти, хто є наш абітурієнт. Тобто, якщо розглядати з точки зору маркетингу, ми повинні розуміти, хто наш споживач. Ну, тут, мені здається, треба застосувати це саме правило, тобто зрозуміти, хто наш потенційний абітурієнт. І те опитування, яке провела я, це людина, яку влаштовує дистанційна форма роботи. Тобто, от саме, ну, як ви бачили, слайд серед опитаних кожен написав дистанційний формат. Не було жодної людини, яка це не вказала. І не робити прив'язку до території проживання, тобто давати рекламу, намагатися давати рекламу на всій території України. Дякую за увагу. У мене все. Очікую ваших питань і пропозицій. Дякую, Анастасія Вікторівна, така змістовна аналітика. Я думаю, питання обов'язково будуть, ну, тому що тема дійсно болюча, і ми працюємо в конкуренції, ми працюємо в дуже скрутних умовах, але ми до цього перейдемо трохи пізніше. А зараз я хочу надати слово Ользі Валеріївні Ляндсберг. Вона є заступником директора Херсонського гідрометеорологічного техніку, тобто, які також працюють в тих самих умовах, які ми можемо. Будь ласка, Ольга Валеріївна. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Дозвольте запропонувати вашій увазі доповідь на тему особливості проведення профорієнтаційної роботи у дистанційному форматі на прикладі відокремленого структурного підрозділу Херсонський гідрометеорологічний фаховий коледж Одеського державного екологічного університету. Хочу провести такі певні паралелі, як воно було і як воно склалося на сьогоднішній момент, пройшовши через процес пандемії та військового стану. Зрозуміла річ, що профорієнтація є одним з основних видів діяльності і, на жаль, в нашому коледжі немає окремо створеного відділу, який би цим займався. У нас цією роботою займається кожен викладач під керівництвом голів циклової комісії. В нас розподіляються за наказом школи між цикловими комісіями. І також є певна проблема, яка виникла під час військових дій. Це, скажімо так, втрата деяких контактів з заступниками директорів, заучами, з вчителями, які, скажімо так, були причетні до колабораціонізму. Але все одно вибір професії – це один з основних чинників, орієнтований на те, щоб молодь могла правильно обрати свою майбутню професію. Метою професійної роботи є допомога особам у виборі професії і у виборі діяльності, яку вони вважають найбільш приємною для сучасних реалій. Хочеться сказати, що в нас є певна специфіка, що нашими абітурієнтами переважно є учні після 9 класу, і вони не завжди спроможні прийняти рішення, це за них роблять все ж таки їх батьки. Тому наша профорієнтаційна робота налаштована не лише на школярів, але і на їх батьків. І у зв'язку з тим,
Скажімо так, якщо у довоєнні часи, взагалі в нашому коледжі є чотири основні спеціальності. Да? Це екологія, це науки про землю, це технології захисту навколишнього середовища і відносно нова спеціальність – це водні біоресурси та аквакультура. Тобто переважна більшість спеціальностей, їх чотири, як ви бачите, вони мають все ж таки природничий характер. І хочеться відмітити, що в цьому році під час приймання комісії під час профорієнтаційної роботи такий дуже потужною мотивацією для багатьох наших вступників стала саме підрив Каховської ГЕС, тому що коли студенти, абітурієнти писали мотиваційні листи, багато хто претендував саме на спеціальність екології, технології захисту навколишнього середовища, тому що діти на власні очі побачили, наскільки реалії сьогодення впливають на життя людей і як змінюється навколишнє середовище. Саме тому це якийсь такий особливий момент, коли є можливість провести певні паралелі між реаліями сьогодення. Наш коледж раніше має історію вже майже 80 років, і форми профорієнтаційної роботи були доволі різноманітні, як і до часів пандемії, так і на теперішній час. І хотілося б провести таку певну паралель між тим, що ми мали, що ми робили і що ми змушені робити в нинішніх реаліях. Зрозуміла річ, що була в нас така своєрідна фішка, що під час усіх заходів, які ми організовували, витрачали багато ресурсів на такий вид профорієнтаційної роботи, як проведення майстер-класів, да, ми запрошували студентів, школярів до нас на дні відкритих дверей, ми відвідували школи і паралельно з тим, що розповідали про наш заклад освіти, ми паралельно їм демонстрували невеличкі майстер-класи з визначенням там вмісту нитратів у продуктах харчування, елементарне там визначення твердості питної води і аналіз, як це впливає на життєдіяльність людини тощо. Тобто зазвичай хотілося якось привернути увагу дітей саме до таких мирних проблем. То зараз багато переваг в тому, що діти є свідками тих реалій, які нас оточують, а саме і військова агресія, і ті наслідки, які стосуються саме Херсонщини. І саме спонукання дітей задуматись над тим, яку роль вони можуть відіграти у майбутньому своєї країни, це такий вагомий плюс під час проведення профорієнтаційної роботи. Раніше в нас був такий дуже популярний вид профорієнтаційної роботи – це участь у міських заходах щодо популяризації закладу освіти, де ми використовували відповідні банери, де ми теж проводили різноманітні майстер-класи, де ми залучали своїх студентів і завжди намагалися підняти імідж свого закладу і приймали участь у різноманітних заходах. Крім того, ми дуже пишалися тим, що мали змогу проводити екскурсії на навчальних станціях. Це наша метеорологічна станція, гідрологічна станція, ну і сам заклад освіти, де нам було що показати навіть із сучасного обладнання. Це і метеостанція компанії Люфт, метеостанція компанії Campbell Scientific. Тобто це те, чим ми пишалися і те, чим ми могли відрізнятися від інших закладів освіти. Але, на жаль, реалії такові, що і метеорологічна станція постраждала під час затоплення, і гідрологічна станція знаходиться в затоні. І, на жаль, всі ці елементи залишилися лише у вигляді відеосюжетів, про які я трішечки згодом розповім. Крім того, з настанням пандемії довелося перейти на формат все ж таки презентації закладу освіти та демонстрації професій у дистанційному форматі. Починаючи з 2020 року, наші викладачі достатньо мобільно адаптувалися до дистанційного освітнього процесу, а також і проведення профорієнтаційних заходів, да, із залученням платформ Zoom, Google Meet, Teams та багато інших.
І саме завдяки цьому саме військова агресія вже не була таким викликом, як процес пандемії, тому що я ж кажу, що багато чого було зроблено ще до початку військової агресії. Що саме було зроблено під час проведення профорієнтації? Як всім нам добре відомо, увага здобувачів, учнів, вона короткотривала і можна привлекти увагу протягом 20-30 хвилин. Тому всі профорієнтаційні заходи, вони розраховані на таку ось тривалість заходів від 20 до там, 30, інколи, якщо учні задають багато запитань, там, до 40 хвилин. Але все ще регламентується учителем, який присутній на цих заходах. Нас до 75-річчя коледжу була можливість відзняти відеосюжет на 5 хвилин з демонстрацією основних наших плюсів, тобто з демонстрацією наших лабораторій, з демонстрацією наших навчальних станцій, де були паралелі між тим, як це все пов'язано і як відбувається життя студентів коледжу, не лише під час освітнього процесу, але як вони залучаються і до позаурочних заходів, як вони приймають участь у різноманітних екологічних акціях, акціях, пов'язаних з глобальними змінами клімату тощо. Також під час профорієнтаційної діяльності активно використовується анімація від Всесвітньої метеорологічної організації, яка теж триває протягом 5 хвилин, де поглиблено розказано про те, навіщо ж потрібні метеорологи і в чому їх значущість для всього людства і де використовується саме ця спеціальність. Ну, ми робимо ще прив'язку і до екологів, до технологій захисту навколишнього середовища відповідно. Але хочеться відмітити, що ця анімація в інтернеті поширена в російськомовному контексті, то наші викладачі циклової комісії загальноосвітніх дисциплін переозвучили цей відеосюжет саме на українськомовний варіант. І саме наші викладачі цей відеосюжет озвучують вже на українській мові, тому і ми його завантажили на наш YouTube-канал, і це дуже зручно при використанні таких методів, як використання соціальних мереж для поширення інформації про коледж. Ну, переді мною колеги теж говорили про те, що вони це теж застосовують, Viber, Telegram, Facebook і так далі, тому подібне. Але знову ж таки, хочу сказати, що в нас є певна специфіка. Учні після 9 класів не завжди спроможні обрати свою майбутню професію. Дуже часто за них це роблять батьки, тому дуже важливо, ну, таким потужним ресурсом саме для нас все ж таки є реклама на Фейсбуці, тому що багато батьків, вони все ж таки користуються Фейсбуком. Але ми ще паралельно пускаємо рекламу і на Інстаграм, як платформу для молоді. Да? Дуже добрий ефект дають саме Телеграм-спільноти, Вайбер-групи, тому що цю інформацію можна поширити не лише серед учнів, але і їх батьків. Тому дуже ефектним є співпраця з викладачами, з класними керівниками, заучами шкіл, де можна поширювати ось ці такі інформативні текстові повідомлення, які розраховані саме на батьків. Тому що у нас, знову ж таки повторююсь, після 9 класів не завжди знають, яку професію обрати. Крім того, теж хочу сказати, що в цьому році в нас теж є варіанти того, що саме завдяки тому, що гідрометеорологічна мережа поширена по всій Україні, і саме радіо BBC, да, бабка бабці сказала, дуже ефективно працює реклама коледжу серед працівників гідрометеорологічної служби. І саме поширення і діджиталізація сучасного суспільства дуже допомагає в цьому напрямку.
Ну, хочеться сказати про плюси і мінуси профорієнтаційної роботи. По-перше, це те, що менше витрачається коштів на друк роздаткового матеріалу, там календариків, листівочок і так далі, тому подібне. Але ці кошти перерозподіляються в даному аспекті вже на рекламу, да, та таргетингова реклама. Все ж таки охопити більшу аудиторію стосовно цього питання нам вдалося в цьому році набагато краще, і саме вступників було набагато краще, і бажаючих саме вступати із-за кордону. Це ті здобувачі, які переїхали з Херсонської області і вимушені зараз перебувати десь за кордоном. Саме тому ми активно зараз використовуємо додатково під час завантаження реклами Google форму для того, щоб мати якийсь такий двосторонній зв'язок з абітурієнтами, тобто вони можуть заповнити Google форму в зручний для себе час, а ми вже розподіляємо цих абітурієнтів, продзвонюємо, підтримуємо з ними зв'язок, об'єднуємо їх в телеграм-спільноту, де допомагаємо покроково в процедурі вступу до нашого закладу освіти. Ну, це так коротенько, щоб не повторюватися з тими аспектами, які вже прозвучали від моїх колег. Хочу щиро подякувати за те, що запросили на цікавий і корисний захід. Ну, і чекаю на запитання від колег. І щиро дякую за участь у вашому заході. Ольга Валеріївна, дуже дякую вам за таку змістовну доповідь. Світлана Григорівна, у вас є власна думка, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Не можу не долучитися. По-перше, хочу подякувати вам дійсно за вашу плідну працю. Ви великі молодці, що організовуєте такі платформи дискусійні. Є в чому повчитися, бо ми по рейтингу і по рангу менше, ніж ви. Так що ми оцінюємо, прислухаємося, робимо висновки свої, рухаємося вперед. Ну, а така реплика, хочу вам нагадати, що з 20-го року ми стали, змінили свій статус, стали відокремленим структурним підрозділом Херсонський гідрометеорологічний фаховий коледж Одеського державного екологічного університету. Тобто ми вже не технікум, а ми вже коледж. І, шановні колеги, я дякую представникам вступної кампанії. Дуже цікава доповідь була, одна і друга. І хочу сказати, що на сьогоднішній день ми не є з вами конкурентами, а ми є з вами колегами. Давно вже співпрацюємо з нашим улюбленим навчальним закладом Херсонським державним університетом. Звісно, хочу наголосити, що двері нашого навчального закладу завжди відкриті до співпраці. І можуть бути навіть для вас платформою, бо бачите, ми готуємо природничий напрямок. Тобто це вже, знаєте, співпраця на такому рівні. Так ми працюємо і з нашим Одеським екологічним університетом. Коли вони проводять профорієнтаційну роботу, є такі абітурієнти, які в 9 класі вже мають бажання навчатися, вони просто перенаправляють їх до нас, а потім ми, як то кажуть, навчили і передали їх вже в доросле життя, передали до Одеського державного екологічного університету. Ми можемо працювати так само з вами. Дійсно, контингент у нас невеликий, ми маємо до 200 студентів, да, здобувачів освіти, але ми так само, як і ви, боремося за кожного. Бо маючи можливість, я вітаю ваших студентів і наших студентів з Днем студента, да, з Міжнародним Днем студента, що дякуючи цим дітям, цим нашим студентам ми маємо можливість працювати, розвиватися, і, звісно, є бажання робити все найкраще для того, щоб їм було зручно і, може, так сказати, класно працювати і навчатися в нашому навчальному закладі. Але ж, знову ж таки, є у них можливість вибору. І вибір, знову ж таки, за ними. І коли вони у нас навчаються на 4-му курсі, то, звісно, ми даємо доступ інформації. Це їхнє право. Так що, будь ласка, двері нашого коледжу відкриті до співпраці. Ми завжди раді співпрацювати. Заходьте до нас на наші платформи. Будемо раді відкривати можливість
можливість спілкування з абітурієнтами вашими. Так що успіху вам і дякую за співпрацю, за таку організацію конференції. Дякую, Світлана Георгіївна. Ну, а ми відкриті до співпраці з вами. Ну, як завжди, Світач. Ігор Олегович, будь ласка. У нас вже обговорення? Ігор Олегович, ще, ну, чесно кажучи, повинні бути запитання, але якщо ви бажаєте... Тоді дякую. На жаль, я маю через 20 хвилин покинути нашу конференцію. В мене питання філософське до всіх. Ми надаємо спеціальність, чи ми надаємо освіту? От ті, хто приходить до наших закладів, вони орієнтуються на отримання спеціальності чи на отримання освіти? Я не знаю відповіді, тому питаю сам себе і всіх питаю. Треба питати у тих, хто приходить до нас в університет, в першу чергу. Можливо, у колег в коледжі це безумовно, ну, освіта там додаткова, вони отримують спеціальність. Я щось все більше і більше думаю, що в бакалавраті ми даємо освіту, а не даємо спеціальності. Щось мені так з спілкування з здобувачами здається, що все ж таки функція спеціальності вже переходить в магістерську форму не тому, що воно так склалося, а тому, що соціалізація дітей відбувається інша. Я свій тезис, який я розповсюджую всюди, кажу, от ми зробили, молодці такі, в 15-му році спеціальність 0,14. Ну, правда ж ми молодці, ліквідувавши зірочки. Здорово ж зробили. Тепер на факультеті, на якому було 3 спеціальності, з динацька стало 6. Притом всі залишились на своїх табуреточках сидіти. Всі залишились в тих же аудиторіях, просто спеціальності стало 6. І нагадаю, вартість акредитації 60 тисяч була, а зараз більше. І освітніх програм стало 6, а ми нічого нового не придумали фактично. Ми не відкрили жодної спеціальності, а у нас вже 6 ОП. Те ж саме у нас стало з магістратурою. У нас було 3 магістратури, а стало 7 магістратур. До чого я це веду? От ми зробили спеціальність 0,14,05 і 0,14,07. Ми займалися цим з 1917 року з перервою з 41 на 43 рік. Робили все те ж, зробили 0,14. 0,14 приходять діти у віці 16-17 років. Переважно. Вони приходять, тому що в них був гарний вчитель географії чи гарний вчитель біології. І він думає, що я бачу вчителя на уроці і хочу стати вчителем. Він приходить, часто тому, що співпали сертифікати. Він приходить, і він в 20 років каже, ніколи я в школу не піду. А приходить дитина на 106 або на 0,91 і каже, а що, ви не даєте вчителя? Ні, не даємо. А, ну я в магістратуру піду на 0,14 піду. До чого я це веду? Ми ставимо дітей перед питанням вибору спеціальності в 17 років, а дитина в 17 і 21 – це дві різні людини. Зовсім дві різні людини. І я хочу, щоб в нашій країні бажання стати вчителем виникало не в 17 років. Точніше так, хай воно виникає того і завгодно. А бажання стати вчителем реалізувалось би у людині, яка було, ну, принаймні 20-21, а не 17, який має на собі ще такий емоційний вплив школи і робітників школи, і перш за все вчителів. Я хочу, щоб діти хотіли стати вчителем 20-21 і отримали можливість це отримати після фахового бакалаврату на фаховий на магістратурі. До чого я повертаючись, що все ж таки коледж, мабуть, точно дає професію, а ми точно даємо освіту в бакалавраті. Я не думаю, що ми професійно готуємо морально готових людей, які готові прям після 20 років іти працювати за фахом. Більше всі знають, що державний еколог, державний біолог, державний географ отримують трошки більше мінімальної заробітної плати, і це не дуже цікаво в порівнянні з бариста і так далі. От такі справи. Вибачте. Я хотів спровокувати всіх на дискусію, тому що через
там 15 хвилин мені треба бути. Ігорович, ви якось сумний такий тон маєте. Ну, я думаю, що все буде добре. Шановні колеги, давайте ми будемо працювати в нашому. Чи є запитання в нашому Русі до наших доповідачів? В мене є запитання. А от ви пробачте, будь ласка, тут перший підняв руку Сергій Валентинович. Будь ласка. А я Ігорю Олеговичу уступлю, йому ж треба йти. А я ж навпаки хочу його затримати. Я після нього задам запитання. Хорошо, він сумний, може задати запитання, стане трошки веселіше, не знаю. Ну, в мене питання таке, що, по-перше, безумовно, пропозиція, точніше, доповідь Анастасії Вікторівни, вона є статтею. І я пропоную її трошки там відшліфувати за вимогами, і це буде стаття. І в фаховому виданні. Мені здається, там треба дещо додати. Це перше. І по-друге, безумовно, всі колеги, які виступали про профорієнтацію, про особливості приймальної комісії, це окремий матеріал, який специфічний, але він має дуже широку аудиторію. Від споживача у вигляді закладів вищої освіти, які будуть цікаві ці, до, умовно кажучи, абітурієнта і членів його родини, які приймають рішення про вступ чи не вступ, чи процедури. Ці документи на більш високому рівні, скажімо так, узагальнення, безумовно, потребують оприлюднення там у всій мережі, але для того, щоб викладач виконував ліцензійні вимоги, як ви розумієте, воно має мати певні атрибутиви у вигляді А – фахова стаття, або стаття там у виданні категорії А, або Scopus of Web of Science, або колективна монографія. І я закликаю всіх, це надзвичайно корисний матеріал, з яким сьогодні виступали колеги. На жаль, я не все чув. І оця штука, вона окрема. Розумієте, ми погано публікуємось в якому аспекті? Ми повинні орієнтуватися на споживача публікаційної нашої продукції. Хто це буде читати? От один із членів нашої редколегії, він нас вчить, хто буде читати цю статтю. Ну, ми кажемо, а їх 10 людей. Ви для 10 людей хочете опублікувати статтю в журналі? Ну, думайте про те, як цей матеріал, ваш високий фаховий, буде читати принаймні 1000 осіб. Подумайте, а тут такий шикарний матеріал, який має споживача, як суб'єкта, як об'єкта. Тому, мені здається, не треба втрачати цей високий потенціал. Ніхто не заважає нам поза межами конференції групуватися в колективній монографії чи нарадах Херсонського державного університету завжди. Іде на зустріч після виконання процедур по перевірці на рекомендацію до друку. І тут принаймні 3-4 останні доповіді згруповані разом. Це вже колективна монографія, там скільки нам? 2-2,5 чи 3 груповані картуші. А це всього там 60 сторінок, а 4. І у вас колективна монографія. Колеги, матеріал супер, його треба... Знаєте, я кажу всім, мій керівник кандидатської дисертації, він завжди казав, що така собі опублікована книга краще гарною не написана. Розумієте? А у вас вже написано. Дякую. Вибачте. Я просто думаю, як узагальнити те, що я хочу. Дякую, Ігор Олегович. Сергій Валентинович, будь ласка. У мене питання до колег із відокремленого структурного підрозділу Херсонського гідрометеорологічного коледжу Одеського державного екологічного університету. Світлана Григорівна, я правильно виговорив? Так. А, Світлана Григорівна відключилась, напевно. Ні, вона мікрофон вимкнула. Так. Так от, питання якого плану? Я просто людина, яка має минуле, яке пов'язане не стільки з університетом, скільки з комерцією. І я завжди, у мене ключові слова такі пробігають. І я почув таке, ми тепер можемо не використовувати кошти на друкування різних там роздаткових матеріалів, а перенаправити їх на рекламу. Так от у мене питання цікаве в контексті якому. А як, власне, звідки, власне, ну, яким чином, можете не розкривати подробиці, просто чи у вас існує якась схема така цікава,
Ну, ми всі знаємо, що реклама коштує грошей. Чи у вас якесь є єднання в технікумі, там громадське єднання? Коледжі, так? Коледжі. Коледжі, вибачте. Ну, от бачите, воно привичка лишилась. Mm-hmm. Чи у вас, можливо, є якийсь виділений фонд, чи ще щось? Просто от цікаво з точки зору, як це все відбувається. В плані, от ми не використали кошти. Дякую за запитання. Ну, я як керівник можу трішечки і прикрити інформацію, да? Кожен викручується, наскільки це можливо. Звісно, у нас хоч маленький, але є спецфонд. Спецфонд передбачає витрати на канцелярію, на друк і на інші заходи. Ну, знову ж таки, можливості бувають різні. У нас є спонсори, ми шукаємо своїх друзів, хто як. Ми звертаємося до Одеського екологічного університету за допомогою, інколи відмовляють, але ми наполегливі, просимо хоч по капельці, але щоб краплиночка була результативна. Так само у нас є наша потужна гідрометеорологічна мережа. Ну, Юрій Петрович і Кіряка, знаєте, то мені ще приходиться, да, по статусу директора коледжа звертатися до допомоги. Він каже, всі в сім'ю, а ти з сім'ї. Так що, ну, так от як можемо, так і виживаємо. Так що така ситуація у нас. Дякую. Я просто, ну, в нас така ж сама ситуація. Я подумав, може, у вас щось нове. Ні, Сергій, може, ні, щось... ні. Суперовського нічого немає. Як можемо, так і виживаємо. Знаходимо можливості, бо знаємо, що це потрібно. Дякую. Дякую, Слава Ігорівна. Шановні колеги, які будуть ще запитання? Дійсно, дуже проблематична тема. Дуже проблематична, але дуже важливо. Сергій Валентинович, ви щось бажаєте? Олексій Віталійович, я багато чого бажаю. Я бажаю, щоб уже скоріш була перемога. Я бажаю, щоб всі були здорові, але... В контексті теми. Так, в контексті теми, якщо можна, 3 хвилини, я не більше займу. Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, дякую вам за доповіді. Дякую, Надія Павлівна, за те, що випала можливість у мене попрацювати з вами, хоч і в дистанційних умовах. Тому що, коли я почав працювати в університеті, я якось так проскочив приймальну комісію, хоча всіх молодих зазвичай відправляли в приймальну комісію. А я якось так проскочив і в цьому році потрапив якраз в приймальну комісію. Так от, в контексті профорієнтації, що хотілося б сказати? Ну, можливо, не маю я якогось колосального досвіду, але я людина, яка прийшла з торгівлі. І розумію, що на сьогоднішній день ми продаємо свій бренд. Ми продаємо те, що ми надаємо освіту. І на елементарному прикладі виробників смартфонів, от хотів би, знову ж таки, сьогодні вечір риторики і філософії. От Ігор Левич задав тон. На прикладі виробників смартфонів, як ми бачимо, ми компанія Apple, яка пропонує стабільний, якісний продукт, так, і, але не кожен його хоче придбати, тому що він хоче кожного разу отримувати кожні півроку новий смартфон з новими штучками цікавими, і щоб особливо не заморочуватися. Або ми компанія середня, така середньостатистична, яка в довісок до дешевого смартфона докидує ще цілу купу різноманітних дріб'язків. Так от, в порівнянні ось цьому асоціативному, iPhone, власне, виступає як бренд, який пропонує якісну освіту і так далі, і тому подібне. А звичайні смартфони, які дріб'язок додають, це університети, вибачте, які просто пропонують диплом. Ну, грубо кажучи, ми всі дорослі люди, ми всі знаємо, про що ми кажемо. І ми стикнулися в цьому році із ситуацією, коли ми маємо набирати абітурієнтів для того, щоб нам вижити, але ми не маємо вступати в ось цей ринок, тому що якщо ми туди вступимо, то виходить так, що ми заплямуємо нашу репутацію на все життя. І як працювати в такому випадку, ну, мало хто знає. І для цього у мене є така цікава пропозиція з приводу профорієнтації. Необхідно, щоб цим займалася конкретна людина централізовано, але у співпраці з усіма іншими. Досвід цієї приймальної комісії показав, що закидати молодих до приймальної комісії – це не вихід. Чому? Тому що лаборанти не зацікавлені в наборі абітурієнта.
Лаборанту все рівно за великим рахунком. А от ми, наприклад, паралельно з Анастасією Вікторівною, ми вже безпосередньо знаємо, що ми можемо пропонувати. І коли ми спілкувалися з абітурієнтами, ми вже чітко знаємо, нас не треба вчити. Ми знаємо наші ОП, ми знаємо наших студентів, ми знаємо наш процес навчання. Тому, як досвід, було би непогано залучати, звичайно ж. Я не натякаю на те, що ми хочемо в наступному році. Я просто кажу, що як досвід, було би непогано. Це такий один момент. А другий момент – це реклама. Для того, щоб щось продати, треба стати на місце того, кому ти хочеш це продати. І ми маємо мислити як студенти. Ну, це вже така обіжена фраза. Але про що я кажу? Я спілкувався з багатьма абітурієнтами, студентами, і знаю, що їх цікавить не спеціальність стільки, а скільки, що можна отримати, вступивши в університет, в цілому що. І який куди я піду працювати. А на етапі вступу вони дуже цікавляться моментом, як це все правильно зробити. І якщо університет надає їм, я розумію, що зараз ви скажете, ну так ми їм все пояснимо, і вони підуть в КНУ. Не завжди так буває. Якщо в КНУ їх пнули сапогом, то вони туди не підуть, якщо вони спитали щось, а їм не пояснили. І цьогорічна приймальна комісія показала, що треба реагувати як чат-бот. Ну, вибачте, так, нам необхідно було реагувати. Три хвилини проходить, і абітурієнтка вже пише в інше місце, якщо ви не відповідаєте. Тому, власне, для цього необхідно акумулювати всі сили і піднімати всіх. Ми всі в цьому зацікавлені. У мене все. Дякую. Ви, Сергій Валентинович, дуже болючу тему здіймаєте. Ігор Олегович, ви ще з нами? Да, в мене технічне питання. Якесь тут всі природничники, в мене технічне питання. Як можна пояснити дитині в 9 класі різницю між 101 і 183? Чисто прикладне. Різниця між екологією, технологією охорони навколишнього середовища між 101 і 183. Причому 183 не природнича спеціальність, як і, до речі, аквакультура. Аквакультура сільськогосподарська, а це так, це сільськогосподарська, а то технології виробництва. Ми акцентуємо увагу на тому, що екологи більше досліджують навколишнє середовище, їх параметри. А технології захисту вже орієнтовані саме на більш інженерні такі напрямок і захист, наприклад, очищення стоків, викидів в атмосферу, рекультивація порушених земель. Тобто це дійсно більше така технологічна напрямок захисту довкілля. Екологія, вона має більш таке дійсно природниче спрямування, відокремлена від біології. Да. Це ж таки не як декан факультету біології, географії, екології. Я ж знаю відміну. Як ви дітям це пояснюєте? А дітям ми пояснюємо на прикладі того, ну, побутових якихось прикладів, да, тобто, що вони вже, як вони сортують сміття, тобто поводження з відходами, це вже елементи технології, наприклад, да, а ту воду, яку вони споживають з крану, її якість води або якість продуктів харчування на вміст нітратів, то це вже більше спеціальність екологія. Як важко працювати з тим, кому 17, і як важко працювати вам з тим 14? Там. Так. Але да, працюємо. Бідна ми країна. Розумієте? А кому зараз так легко? Скажіть, будь ласка, Ігор Олегович. А я не про це. Ми спотворили слово екологія, як слово статистика і все інше. Ми спотворили в суспільному розумінні, і суспільство тепер нав'язує це значення екології нам. І ми мусимо йти на поводу, скажімо так, у суспільства, не розуміючи, що нам потрібно 10 екологів, і насправді 100 людей зі спеціальності 183. А три чверті того, що ми кажемо дітям на екології, має бути не в екології взагалі, бо має відношення до екології як до предмету цієї науки і напрямку наукової діяльності. Отак, так було з багатьма спеціальностями в історії науки і суспільства. На жаль. Так. Спасибі. Колеги, спасибі. До побачення. Думайте, як публікувати ваші гарні матеріали.
Там є такий лозунг колись, так, коли наукометрія стала на наукові основи, там є publish or perish, публікуйся або помри. Лозунг 30 років тому американських викладачів, а тепер українських. До побачення. Дякую всім. До побачення, Ігор Олегович. Шановні колеги, я на правах організатора хочу розгорнути нашу дискусію в дуже незвичному контексті. Цей контекст я вже обмірковую кілька років, і особливо актуальним він став у період військового стану. І трошки про нього казала Ольга Валерій. У мене питання. От ми боремося за абітурієнта з різних регіонів. Ми розуміємо це. От Анастасія Вікторовна сказала. Як ви думаєте, я зараз звертаюсь і до Надії Павлівни, і до Анастасії Вікторовни, і до Ольги Валеріївни. Чи є у нас можливість достучатися до наших, перше, до наших дітей, які виїхали за кордон, а по-друге, до людей, які проживають в інших країнах, мають взагалі це інше громадянство. Чому я про це говорю? Зараз волею судьби я працюю в установі, яка також бореться за абітурієнт, але абітурієнта третього рівня, ну, аспірант, докторант. І те, що я бачу, тут працюють, ну, чесно кажучи, литовців дуже мало докторантів, надзвичайно мало. От вони не бажають. Тут багато з Африки, з Бразилії є, з Франції є. От чи є в нас шанси? Я розумію, що шанси завжди є, але от ваша точка зору, чи коли ми будемо працювати на ринку за межами нашої країни, чи можемо ми повернути наших дітей, ну, зрозуміло, що зацікавити дистанційною, можливо, формою і так далі. От яка ваша думка з цього приводу? Хто може виступити? Мені здається, що на сьогоднішній день пріоритет – це все ж таки безпекова ситуація, розумієте? Тому що для багатьох наших дітей і для їх батьків, які вивезли своїх дітей за кордон, я знаю такі випадки, коли навіть бояться до Києва повертатися і взагалі, тобто, більш безпечні умови. А в нас є люди, які повиїжджали з Херсонської області, з Херсона, але все одно вони планують повертатися. Да, тут все ж таки я розумію цю тему. Питання безпеки. Да, я наголошую трошки на іншому, тому що от я спілкуюся там з Вільнюським університетом, у них магістратура виключно дистанційна. Вони акцентують увагу, а ми не можемо їх ніяк залучити, тому що вони всі бажають працювати дистанційно. А я маю на увазі, якщо ми можемо от якось повернути якось дистанційно в цьому контексті. Надія Павловна, будь ласка. Дякую за запитання. Дійсно, ми можемо, було б бажання це зробити, це по-перше. З приводу іноземних громадян, все залежить не тільки від нас, а від того, які умови вступу, які обмеження нам, умовно кажучи, виставляє Міністерство освіти і науки. Якщо програма не акредитована, то відповідно до порядку вступу ми не маємо права приймати іноземних громадян. По-друге, це дійсно безпекова ситуація. Ніхто з них зараз сюди не приїде, це зрозуміло. А дистанційне навчання – це той важіль, який для них, ну, дійсно є, точніше, переважає. І, можливо, їх би це зацікавило. Але є єдине але, які умови цього дистанційного навчання. Якщо треба виконувати там, викладати, по-перше, мовами їх навчання, якщо ні, то це попередня мовна освіта, хоча б на підготовчих курсі. Це все, в принципі, це, ну, класна ідея, її можна було б розвивати. З приводу залучення з інших регіонів, як вже доповідала Анастасія Вікторівна, дуже класна практика і дуже класно на неї реагують вступники, я маю на увазі шкільного віку, там 11-класники, коли приходить в клас, коли приходить на оці заходи безпосередньо практик, а не той самий, як зазначав Сергій Лабрант, якому, в принципі, все одно. Вони, можливо, вони не знають, як у нас, да, розбрендовано, хто такий в нас професор Ходосовцев, але для них сам статус професора –
це вже круто. А статус практика, коли ви маєте змогу розповісти це зі свого боку, вивернути це взагалі вау, так що вони скажуть: ой, слухайте, супер, ну класно. 106-та географія, я вже там, вже в Херсонському закладі. І дійсно, на своєму прикладі, я можу сказати, іноземних не було в нас, ну, безпосередньо мною залучених вступників. А з інших регіонів так спрацювало і Сарафанне радіо, і дійсно бренд, і якісь, можливо, особисті контакти. І з, я знаю, що з не тільки з того регіону, де я зараз перебуваю, перебувала під час вступної кампанії, вступників дійсно їх перше запитання, ну, це саме головне запитання, яке вони задають, це ким я буду? Це зрозуміло, це те питання, до якого, яке нас питав Ігор Олегович, що ми даємо, да, освіту або спеціальність. А в них питання, ким я буду, що я буду робити. І по-друге, це питання щодо можливості дистанційного навчання. Тобто вони порівнюють, як проводять інші заклади, такі, наприклад, як ми релоковані, як проводимо ми, як вони проводять. Вони це все роблять якісь співставлення, роблять свої якісь виводи, і тоді вони обирають. Але знову ж таки, повторюсь, для того, щоб залучити максимальну кількість вступників, не тільки реклама працює, не тільки бренд працює, а й, по-перше, повинно бути бажання від факультету, від представника освітньої програми, від гаранта. До речі, вони вже потихеньку розуміють, хто такий гарант освітньої програми. Вони з роками вже більш досвідченіші, вони вже вивчили, що таке акредитована, неакредитована спеціальність. Фух, слава Богу, не приходиться це кожного разу їм повторювати. Тому я вважаю, що нам треба розвиватись, є над чим працювати. Я думаю, все буде Україна. Да. Розвиватися найголовніше, розвиватися. Да. Дякую. Олена Миколаївна. Добрий день. Я не буду включати камеру, я вибачаюсь. У нас не дуже гарний інтернет сьогодні. Я хотіла просто зауважити, що щодо іноземних вступників. Річ у тому, що до мене буквально кілька днів тому звернувся наш студент, який зараз знаходиться у Німеччині, і він мене питав, а можна взяти справку про те, що я навчаюся в ХДУ? Справку ми йому надали, але в нього виникло інше питання. А можна так, щоб було написано, що я навчаюся дистанційно? Я кажу, ні, у нас є очна або заочна форма навчання. І ось там він десь щось хотів в Німеччині, чи то щось паралельно поступати, чи то просто довести, що він навчається в університеті. Але там його так і не зрозуміли, що таке оця дистанційна форма, ну, як вона у нас реалізується. Тобто я бачу, що це теж потрібно якось, ну, не знаю, вирішувати, тому що от і ще у мене було теж таке одне питання, ну, схоже питання трохи раніше. Тобто це перше, а по-друге теж, знову ж таки, до мене кілька років тому зверталася теж наша випускниця, але вже досить давно, яка хотіла продовжити своє навчання за кордоном, і вона стикнулася з тим, що їй потрібно були перекладені наші освітні програми, перекладені наші матеріали, але ми не маємо перекладів. То я думаю, для того, щоб заохочувати, потрібно, щоб людина могла після побаченої реклами і так далі відкрити наш сайт і, наприклад, тією ж англійською прочитати цю інформацію. Ну, теж, на жаль, у нас, якщо сайти і зроблені англійською, є у нас англійська версія, ну, кафедральна, наприклад, да? Але самі документи у нас не перекладені. Тобто людина читає, да, освітня програма, там, biology, але вона не може прочитати, що в ту програму входить. Ну, це так коротко, тільки за це, бо з тим, що потрібно працювати з іншими регіонами, я повністю згодна. Ну, щодо українських студентів за кордоном, це важка, чесно кажучи, мені здається, проблема, тому що багато людей вже для себе вирішили там залишатися. От щось мені так здається. Але все ж таки треба пропонувати варіант, коли вони хоча б можуть паралельно отримувати таку освіту. Ну, паралельно з якоюсь там, наприклад, ну, мені здається, закордонною освітою. Ну, десь так, дякую. Олена Миколаївна, дуже дякуємо вам. Дійсно, у нас такий незрозумілий формат навчання. Анастасія Вікторівна, будь ласка. Ой,
Я хотіла трошки доповнити і до своєї доповіді, і щодо того, яке питання прозвучало ваше. А от погоджуюсь з Оленою Миколаївною, вона прямо сказала мою думку, що нам ми можемо агітувати закордонних студентів, але для цього нам потрібно орієнтуватися на них. Тобто у нас повинні бути і програми відповідною мовою. Але інші університети це дійсно роблять. Тобто, можливо, нам треба перебрати практику. От я знаходжусь у Франківську, живу недалеко від гуртожитку медичного університету. Там одні індуси. Ну, може, пакистанці, я так не розрізняю їх. Але вони ж їх якось залучають. І це український університет. І не знаю, на якій мові викладання, але їх дуже багато. Тобто, я так думаю, що вони набирають цілі групи. Тобто, немає нічого неможливого. Треба розібратися з цим питанням і залучати. Щодо студентів, які знаходять, можливих студентів, які знаходяться за кордоном, українські, то далеко не всі вони визначилися з тим, що будуть залишатись, тому що і в цьому році у нас також є серед вступивших ті, хто знаходяться за кордоном. Є, по-перше, мовний бар'єр. Не всі готові вчити мову і так далі. Тобто ми можемо спробувати на них націлитись. Але от щодо інших регіонів, є у мене декілька цікавих таких випадків, я їх не висвітлювала в доповіді. Після закінчення приймальної кампанії ті, хто не визначився з нашим університетом, ті, хто вибрали інші університети через те, що там є очка, потім телефонували мені і казала, як можна перевестись, вони туди вступили на бюджет, як можна перевестись, тому що ми подумали, ми би хотіли до вас іти. Тому що безпекова ситуація така, що ми не хочемо навчатися очно. Тобто на момент літа вони були готові йти очно, вони подали до нас тільки на контракт про всяк випадок, а могли би у нас також взяти бюджетні місця. Потім, коли вже відбулося зарахування, звичайно, такої процедури, як переведення з цим бюджетним місцем, не існує. Тобто тільки контракт. А вже коли відбулося зарахування, вони поїхали, це було один випадок в Запоріжжі, інший випадок в Києві. Ну, я не була в цих містах, не можу сказати, яка там атмосфера, але вони почали от мами телефонувати і питати, чи можемо ми їх взяти з їхнім бюджетним місцем. Тобто ми дійсно можемо в таких умовах використати нашу дистанційну форму як фішку. Тобто, що ну, не всі люди готові зараз повернутися в очний формат через різні причини, і в тому числі через те, що вони бояться. Я хотіла так доповнити. Колеги, я хочу, Олексій Олексійович, я бачу тебе, зараз я ремарочку скажу. А от вчора виступав мій друг, професор з університету Темпл, я от з ним розмовляв, він сказав таку фразу, що ковід змінив все, навіть в Америці. Лише потужні вузи, вони працюють очно. В усіх інших з'явилася проблема з відвідуваністю. Тому що молоді люди цей період отримали досвід роботи, заробітку грошей, і вони вже думають, чи є потреба, чи нема потреби. Тому, на мій погляд, це дуже важливий крок. Я саме в цьому напрямку і акцентую увагу, саме дистанційна освіта. Можливо, хтось скаже, там, от, як Ігор Миколаївич вчора звертав увагу, що ну, неможливо навчити там, визначати гірські породи і так далі, і так далі. Але ж все ж таки все рухається, все змінюється. Тому дистанційна форма і визначеність її в майбутньому, я думаю, що це перспектива саме для нас. Будь ласка, Олексій Олексійович. Добрий день. Дякую за слово. Я хотів би от в контексті вашого, Олексій Віталійович, питання десь, напевно, повторити вже тих, хто на нього відповідав, але свого досвіду акредитації. Ну, от почнемо з іноземних студентів. Безперечно, можна залучати. І, знаєте, нещодавно була акредитація там, в одному з вузів України, в яких по факту конвейер з випуску студентів, які є громадянами Китаю. Вони просто якось налагодили цей конвейер, вони до них вступають, отримують український диплом і йдуть з українським дипломом працювати в Китаї. Але ця освітня програма не отримала акредитацію. Питання просто в тому, що питання було в мові викладання. Не було ані кадрового складу, ані студентів, які б на достатньому рівні володіли англійською мовою, аби ну, засвоїти цей матеріал. Тобто перше питання, навіть якщо ми от, знаходимо, да, як каже Анастасія Вікторівна, дійсно немає нічого неможливого, якщо там Івано-Франківський
університет або той, про який я говорю, знаходять да, якісь шляхи да, для того, щоб залучати іноземних студентів, то це можна робити. Питання в іншому. А ми готові? Окрім освітніх програм, про які казала, про які вже казали, да, питання ще не тільки перекласти освітню програму, питання готовності викладати ці освітні компоненти іноземною мовою. Тому ось така ремарка щодо іноземних студентів. А щодо студентів України, то тут ще постає питання, окрім розуміння спеціальностей, да, і те, про що сьогодні вже говорили, чим відрізняється там 101 від 193, 103 від 106, 106 від 0,14,07 і так далі. Постає ще питання, а чим відрізняються освітні програми 106 між собою? А чим відрізняються освітні програми 103 між собою, просто в Україні? Ось ці унікальності освітніх програм, і, здається, у нас навіть є приклади да, таких здобувачів, які до нас вступили саме через те, що вони подивилися освітню програму. Здається, ви, Олексій Віталійович, розповідали, що є такі здобувачі, які вступили до нас через те, що вони подивились наші освітні компоненти і сказали, я хочу вивчати ось це. Не питання було не в тільки в спеціальності, скільки в самій особливості освітньої програми. То враховуючи, що зараз МОН не регламентує ті освітні компоненти, то треба думати над тим, яка унікальність освітньої програми, і казати вже про те, що наша унікальність полягає у тому, що ми єдині в регіоні, вже не працює. Тому такі якби ремарки, які хотів сказати. Дякую. Дякую, Олексій Олексійович. Ну, колеги, я хочу сказати, що дійсно, чи готові ми, чи не готові, ми повинні розуміти, що ми повинні змінюватись, розвиватися. І вибачте, я перейду на мову оригінала, але в мене це крутиться в голові. Ніколи воробьянина не протягувало руки, тоді протягніть ноги. Тому, якщо ми бажаємо вижити, якщо ми бажаємо розвиватися і існувати дуже гарно, ми повинні розвиватися. Будь ласка, Олена Миколаївна. Дякую ще раз. Я хотіла, по-перше, трохи ну, якби доповнити те, що казав Олексій, тому що дійсно для от, прийшло просто спало на думку, що для того ж іноземного студента дуже потрібно знати, як і для нашого теж, звичайно, ким він буде працювати. Ось, наприклад, приклад Анастасії Вікторівни, да, те, що ну, медуніверситет, там це зрозуміло, лікар в тих країнах – це дійсно настільки поважна спеціальність, що просто це відразу, як би так сказати, фінансова гарантія певного, ну, гарного життя. Ну, якщо прийдеш, да, будеш працювати все. А що ми можемо запропонувати вступнику-біологу, наприклад, да, от який поїде десь там в Індію чи так далі? Ким він там буде працювати? Той же самий географ і так далі. Тобто нам потрібно знати, яка буде, ну, якщо ми хочемо дійсно вийти серйозно на цей ринок, знати, для чого ми їх там випускаємо. Тому що лікар, наприклад, інженер, навіть будівельник, це зрозуміло. А що ми таке випускаємо і де вони там можуть працювати? І йти від супротивного, якби. Тобто ми знаємо, да, що, наприклад, людина з кваліфікацією, ну, умовно кажучи, біолог, може працювати там за кордоном, там в той же Індії, от тим, тим і тим. І можливо, це просто як, ну, як це сказати, зараз от як варіант, можливо, щось змінювати в наших ОП, надавати якісь компетентності, якісь навички, особливо навички, вони дуже це цінують, для того, щоб вони могли там мати стабільну роботу якусь. Буде зацікавленість в роботі в майбутньому, будуть вступати студенти. Якщо ж цього не буде, просто так вступати або навчитися, ну, я думаю, це не спрацює, чесно кажучи. Ну, от так. Дякую, Олена Миколаївна, погоджуюсь абсолютно. Колеги, ми вже залазимо, вибачте, будь ласка, в іншу дискусійну платформу, але я не можу надати слово Сергію Валентиновичу. Будь ласка, Сергій Валентинович. Дякую, Олексій Віталійович. Я абсолютно погоджуюсь з Оленою Миколаївною з приводу того, що пріоритетним є робота.
Олексій Олексійович, звичайно, правильно сказав з приводу того, чим відрізняються освітні програми. Але згадуючи те, що сказав декан, от пригадую я так, про те, що в 17 років вони вступають, в 21 рік це вже інші люди, так от вступають якраз таки вони за особливостями освітніх програм, а випускаються вже і йдуть працювати конкретно за спеціальністю. І тому тут слід зважати на рекламний хід. Знову ж таки, ми пропонуємо хороше працевлаштування, або ми пропонуємо якусь свою фішку, або ми пропонуємо і те, і інше. А з приводу дистанційного навчання, щоб сказав Олексій Віталійович, і комбінуючи з пропозицією Ігоря Миколайовича з приводу того, як же тоді вчити дітей працювати або майбутніх фахівців працювати руками і в полі, я пригадую своє навчання. Олексій Віталійович чітко знає, що я всі 5 років паралельно ще й працював. Так от, я працював і приходив на пари, І, в принципі, мені це не завадило зараз знаходитись із вами. Випуститись, стати фахівцем і так далі. Хто бажає працювати і може вчитися. Тому і дистанційно можна також працювати із тими, хто працює. А якщо ми робимо пропозицію дистанційна теорія і окремі 2 тижні великої такої масивної практики, то людина, яка хоче навчитися, вона візьме відпустку на роботі і піде на цю практику. От така пропозиція комбінована була б ідеальна взагалі. Це я в своїй презентації якраз по практикам вчора і записав там кусочок. Дякую. Дякую, Сергій Валентинович. Олексій Олексійович, ви просто руку не опустили, чи ви щось хочете додати? Ні, це я руку не опустив. Дякую. Шановні колеги, я дуже дякую вам за плідну роботу. Дуже, чесно кажучи, складна дискусійна платформа. Вона потребує осмислення того, що ми почули, і потребує розвитку. Особливо розвитку від нас самих, тому що за нас це ніхто не зробить. Ну, а зараз я хочу перейти до іншої дискусійної платформи та передати слово Зої Володимирівні. Зоя Володимирівна, ти ви з нами?